Хмельницький екобус після вимушеної перерви, викликаної повномасштабною війною, відновив роботу. Відтепер двічі на тиждень працюватиме у центрі міста. Хмельничанин Валентин Рентовський назбирав у коробку з півсотні використаних батарейок. Чекав, поки екоавтівка повернеться на вулиці Хмельницького, аби здати їх на правильну утилізацію. І от нарешті скористався такою нагодою. Приніс відпрацьовані батарейки, чекав довго, збирав дуже довго. Ми, люди, засоряємо це, і ми повинні це виправляти. Засоряємо океани, моря, землю. Треба думати не тільки зараз, за сьогодні, треба думати і за наступне покоління. Саме численні прохання хмельничан стали причиною відновлення роботи екобусу. Ми отримали дуже багато запитань щодо роботи екобусу. Є багато бажаючих здавати небезпечні відходи, які вони встигли накопичувати. Звичайно, в нас до цього часу працює центр управління відходами. Постійно він не мав ніяких пауз у роботі, і всі охочі можуть і також туди підвести небезпечні відходи. Проте не всіх є можливість вести саме на ту локацію, і саме тому за проханнями ми відновили роботу екобусу. Нагадаємо, в екобус можна здавати використані батарейки та акумулятори, лампочки, ртутні термометри, дрібну електроніку, тару з-під лаків та фарб, прострочені медикаменти. Поки що працюватиме екоавтівка лише щоп'ятниці та суботи з 9 до 19 на майданчику поблизу дитячого світу. Втім, локації поступово планують додавати, зауважують в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Тож рекомендують стежити за анонсами. Тетяна Гуща, Юрій Старушкін. Новини міста.